Так, всім привіт. Давид, як мені тут фарш крути на котлетки. Давай, давай, крути. Молодець. Я не заставляю, він сам хотів. Дадав? Майже вже все покрутив. Обережно тільки пальчики. Фарш у нас з курінного філе. Картопелька і лучок. Так. Ще вогу вибирає по фаршу. От мій помічник. Давид буде робити собі котлетки. Курині. З перепелиними яйцями. Так. І я в котлету хочу засунути перепелине яйцо. Варене, так? Да. Угу. Это бабушкин рецепт. Угу. Давид буде сам готувати. Сказав, щоб я йому нічого не допомагала. Ну, ще, це моя задумка, я хочу приготувати. Хорошо. Я взагалі не рахував. Добре, добре. Ти будеш мені допомагати. Добре, крути, крути. Так, до нашого перекрученого фаршу Давид додає яєчко куріне. Так. Або кілька перепелин. Я його зараз додам. Давай, лий. Тепер ми додамо сольки, перчику. Так. І все перемішаємо. Так? Так. Так, вимішуємо фаршик. Гарненько перемішуємо. А тоді Давид он придумав таке блюдо. Нам треба буде почистити яйця. І кожне яєчко покласти у котлетку. Так? Завернути в котлетку. Ні-ні, ще перемішую, ще. Так, друзі, фаршик вимішаний. Дуже добре. Йому треба трошки постояти, відпочити. А Давид тим часом чистить перепелині яйця. Так, важко їх, звісно, чистить. Ну, нічого, Давид справиться, да? Угу. Бо Давид все робить сьогодні сам. Він не хоче, щоб я йому допомагала. Що ти якоїсь історії смішної не знаєш? Що ти робиш? Та там отламалось. Ти ж дивись в шкарлупку. Не з'їш. Не з'їла. Я їх помила, звісно, але все одно. Не треба. Ти ж так, щоб ціленькі були. Гаразд? Бо в тебе не вийде такий рецепт, якщо будуть яйця на цілі. Тоді ми котлетку розріжемо готову і подивишся, яке там буде кругленьке яйце. Так? Так, ну все. Так, почекаємо, поки Давид почистить всі яйця. У нас там 10 штучок. А інші котлетки ми просто зробимо пусті. Так, а поки Давид дочищає. Я помила таку смачненьку черешеньку нам на перекус. Ще одне яєчко після цього. Угу. Так, ну подивимося, які в тебе котлетки вийдуть. Так, у нас поки перекус черешенькою. Так, от наші яйця перепелині, фаршик. Яйця вийшли деякі трошки не цілі, бо Давид перший раз чистить перепелині яйця. Ну, нічого страшного. Наступного разу все вийде. А так, в принципі, досить непогано, да, Дав? Угу. Так, все, зараз ми перекусимо. І будемо, Давид буде котлетки крутити. Так, ну давай.
Так. Эть. Фарш. Роби таку, ну, плескеньку, так. Так. Так, вот такі у нас котлетки вийшли, зліпили. Тяжко, звісно, їх і в яйце туди закручувати. Так. Ну, такі вийшли. Все, тепер давіть закруч. Давай, закривай кришечкою. І нехай піджарюється. Все. А потім перевернемо на іншу сторону. Так. Котлетки наші жаряться. Скоро будемо перевертати. Ні. Не буде. Не так. Обережненько. Пунчик. Давид перевертає. Бади вижа. Бади вижа. О, я знаю, що робити. Ложечку візьми так. Хочеться гарячу котлету. Так. І останню перевертай. Давай. О, молодець. Отакі у нас котлетки виходять у рум'яні. Все, закриваємо кришечкою. І жаримо, тушимо з іншої сторони. Так, котлетки жаряться. А до котлеток у нас отака от кашка булгур. Ми її теж дуже полюбляємо. Так, зараз будемо перевертати. Так, це друга партія котлеток. Всього у нас вийде їх 10 штучок. По 10 яєчок було. А з останнім фаршем я просто сама вже зараз зліплю котлетки. Ті, що залишились. І заморожу. Отак от покладу їх на піднос, на плівку і в морозилку кину. Все. Буде ще у нас котлетки і на завтра, або на післязавтра. Так, зараз Давид перегорне котлетки. Так, обережненько. Угу. Який ти молодець. Давай обережненько, щоб не ляпало нічого. Боже, боже. Так. Боже, боже. Давай швиденько. Угу. Давай останню. Молодець. Так, друзі, ну що, дивіться. От такі от сочні, засмаглі котлетки від Давіда. Так? Так. Зараз ми їх продегустуємо. І вам смачного, друзі. І нам також. А ось вам котлетка у розрізі. Бачите? Там яєчко перепелине. Тобі подобається, так. Давид? Так. От вам рецепт від Давіда. Таких чудних котлеточок. Все, друзі, всім смачного. А Давид дегустує. Добрі? Угу. Да? Смачненькі? Угу. І веселі, так? З яєчком. Угу. Супер. Ну все. Не плямкай, Давид. Всім смачного, друзі.